Мої вітання, ви дивитесь новини Ротарі. У студії працює Тетяна Цвілає. Підбили підсумки першого року діяльності дистрикту та окреслили плани на наступну каденцію. Київ вітав перший стратегічний семінар із членства дистрикту 22-32. Зробити висновки щодо виконаної роботи та збудувати плани на майбутній ротарійський рік. У Києві пройшов стратегічний семінар з членства дистрикту 22-32. Розширення ротарійського кола – чи не найважливіше питання на порядку денному Rotary International. Більше Rotary – більше добрих справ. Що таке клуб Rotary? Це клуб зібрання людей, яким не все одно, а які небайдужі, люди, які небайдужі до того, що вони роблять. І чим більше в Україні, чим більше в нашому дистрикті таких клубів небайдужих людей, тим життя буде покращуватися. Важливу роль у популяризації ротарійського руху відіграє Комітет публічного іміджу Ротарі в Україні. Комітет публічного іміджу насправді дуже простий і чітке завдання в нього. Це забезпечити як клуби, так і ротарійців всіх певними інструментами для просування того, що вони роблять, або робить Rotary України в цілому. Тобто забезпечити цими інструментами і підтримувати ці інструменти. Для проведення стратегічного семінару було обрано інтерактивний формат. Адже почувши одне одного та взаємодіючи, можна зробити набагато більше. Это был эксперимент. Нам показалось, что это было бы очень важно, ну, во-первых, для меня и для новой команды, которая начнет работу в новой каденции, услышать людей, которых мы часто просто не слышим. Поэтому это был необычный семинар, это был диалог. Я лично очень доволен, я узнал очень много нового, учиться всегда необходимо. Поэтому то, что произошло сегодня, мы надеемся повторять и вот именно в таком формате, в формате диалога, и проводить дальнейшие наши встречи. Серед спікерів семінару – асистент координатора зони 19 Rotary International Антон Кончник. Мета мого приїзду як асистента координатора зони на цей семінар – поділитися досвідом розвитку членства в дистриктах Словенії та Хорватії. Я сподіваюся, що мій приїзд не обмежиться рамками семінару, і ми вийдемо на спільні проекти та обміни між нашими дистриктами, які будуть сприяти нашій загальній справі. Стратегічний семінар показав, що попереду ще дуже багато роботи. Але результати першого року роботи дистрикту 22-32 переконують, ротарійський рух в Україні та Білорусі має потужний потенціал та чудові перспективи. Командою губернаторів дистрикту була напрацьована стратегія на 3 роки. Основною метою є збільшення числа ротарійців в дистрикті 22-32 для того, щоб підтвердити його окремий статус і мати відповідний людський ресурс для подальшого розвитку ротарів в Україні та Білорусі. Ця стратегія, а також конкретний план дій на 2017-2018 рік, розроблений під час навчального семінару в Києві у березні поточного року, докладно розглядалися на стратегічному семінарі та отримали від представників клубів позитивний відгук. У відвертій інтерактивній дискусії було висловлено багато пропозицій щодо шляхів реалізації намічених дій. Найбільш цікаві пропозиції будуть додані до плану дій на 2017-2018 ротарійський рік. З липня поточного року стратегія та план дій дистрикту починають втілюватися в життя. Підготуватися до цієї роботи і було головною метою стратегічного семінару. Чверть-сторіччя діяльності Rotary в Україні. Срібний ювілей служіння людству відсвяткував перший український Rotary клуб «Київ». Вітала ювіляра і наша знімальна група. 25 років тому урочисто було вручено хартію Rotary клубу «Київ». Створення цього клубу стало початком відродження ротарійського руху в Україні.
З нагоди срібного ювілею до ротарійців клубу «Київ» з вітальним листом звернувся президент «Ротарі Інтернешнл» Джон Джерм. Дорогі члени «Ротарі» клуба «Київ», це честь поздравити такий клуб з 25-літтям. Поскольку ваш клуб був чартерним, ви взяли на себе відповідальність не тільки представляти «Ротарі» в своїй країні, але також демонструвати отличну роботу. Урочисте свято проходило у невимушеній атмосфері тепла та дружби. Ветерани ротарійського руху в Україні ділилися враженнями, обмінювалися досвідом та згадували, як вони вперше дізналися про ротарі. Перший президентом був Володимир Васильович Кулик, знана людина. І другим президентом був я. І наші головні проекти стосувалися, по-перше, поширення ротарі в Україні. По-другому, ми шукали спонсорські кошти на певні проекти, пов'язані з таким проектом, як «Дитяче серце». Ілля Ємець, відомий хірург дитячий, він ці питання ставив. Створити перший в Україні ротарі-клуб було непросто, пригадує Олексій Коженкін. Колишній губернатор дистрикту 2230 – один з тих, хто стояв біля витоків ротарійського руху в Україні. Український ротарій рух, він розпочався в 90-му році. Це були часи Радянського Союзу, і ротарі не сприймалися позитивно. В той час наш перший майбутній президент Володимир Васильович Кулик, він зробив дуже багато для того, щоб подолати такі думки, і врешті-решт нам дозволили збиратись тим людям, які починали все це. Галина Скібо стала членом ротарі клубу «Київ» через рік після чартеру. Я познакомилась з цим движением, когда много лет тому назад я работала в Канаде, и мой патрон, он был уже таким классическим, заслуженным ротарианцем. Он меня повел в клуб, сказал, что, Галина, нужно обязательно развивать ротарианское движение на Украине. И он мне рассказывал, я походила на заседание клуба, увидела, чем занимается этот клуб. И после этого он дал мне рекомендацию, я приехала в Киев. Действительно, в Киеве был организован этот клуб, но он был сугубо мужской, и женщин там не было ни одной. Одна з найголовніших задач ротарійців сьогодні – поширення ротарі-спільноти. Символічно, що в день святкування ювілею ротарійське коло поповнилося ще однією успішною та небайдужою людиною. Это люди, которые занимаются полезными вещами как для своей страны, так и для других стран. Но мной другие идеи совершенно двигают, потому что я борюсь за жизнь детей. Поэтому ротарианцы очень часто помогают нам. Я увидела, как они бережно относятся к нашим деткам. Поэтому я решила некоторые проекты провести через этот клуб. Мало того, я надеюсь, что общими усилиями мы достигнем очень больших успехов для нашей страны. Святковому настрою вечора сприяла яскрава концертна програма. Я тебе буду, віру, надію, любов принесу. Все моє було твоє, я спокійна, ти щасливий. Якщо чесно, це вперше в Україні, такий вперше в ротарійському русі, це такий експеримент, концертна програма, яка складена виключно з виступів інклюзивних артистів. І, по-моєму, це вийшло, це в нас вийшло. Це були професійні виступи, це було цікаві, яскраві професійні виступи професійних акторів, професійних танцюристів, професійних спортсменів. Під час святкового вечора було організовано благодійний аукціон. Серед лотів – ікони відомих українських художників Олександра Клименка та Соні Атлантової, написані на ящиках з-під набоїв. Талановиті люди талановиті в усьому, переконує ще один лот, представлений на аукціоні. Лялька ручної роботи створена заслуженим майстром спорту України, п'ятиразовою чемпіонкою світу та Європи Ілоною Слуговіною. Замечательные куклы. Вы просто посмотрите на эту куклу. Мало того, Илоночка, можно я ее пущу, так сказать, в люди? И такая, знаете, ля
Галька така україночка, така українка, така українська віночка, така, дивіться, скільки добра і скільки любові в цій ляльці. Кошти, зібрані на аукціоні, будуть скеровані на пошиття костюмів для членів нашої паралімпійської збірної та на підтримку першого мобільного шпиталю імені Пирогова. А в планах у роторі клубу «Київ» нові проекти. І вони обов'язково будуть реалізовані. Роторі клуби – це не просто роторі клуби, це єдина роторійська спільнота. І чим більше об'єднуючих проєктів, тим більше, тим ефективніша робота і тим більше взагалі добра, злагоди і роторійського духу в Україні. Ми зробили дуже багато цікавих проєктів. Ми концентрувалися і на проєктах для дитячих будинків, і особливо зробили багато проєктів для людей з особливими потребами. І думаю, ми цю політику будемо продовжувати далі, тому що вважаємо, що це якраз категорія людей, які потребують уваги, власне, небайдужих людей, якими є ротарійці. Музика рятує життя. У Львівській філармонії відбувся благодійний концерт відомої оперної співачки Оксани Кровицької. Яскравий мистецький захід став першим кроком в реалізації нового проєкту роторі-клубу «Львів Інтернешнл». Подробиці далі. Роторі-клуб «Львів Інтернешнл» допомагає Львівській обласній дитячій клінічній лікарні. Цей медичний заклад є одним з найстаріших на Львівщині. Тут щороку лікуються понад 20 тисяч маленьких пацієнтів. Мета проєкту, реалізацію якого розпочали роторійці клубу, придбати для лікарні сучасне діагностичне обладнання – ультразвуковий апарат з доплером. Обладнання, про яке зараз йдеться, портативний ультразвуковий апарат з функцією доплеру. Цей апарат, який допоможе поставити діагноз, виставити діагноз дитині практично в перший момент, в першу добу, як вона поступила в лікарню. Це особливо стосується дітей з кардіопатологією, з вродженими, з підозрою чи вже з наявними вродженими вадами серця, тому внаслідок цієї діагностики значно покращиться, от скажімо так, прийняття рішення стосовно тої дитини. І дуже часто питання може йти на години, і це визначить, скажімо так, подальшу долю дитину і її життя. Вони щойно народилися, але вже змушені боротися за життя. У відділенні реанімації новонароджених обласної дитячої лікарні дітки з вродженими вадами серця. Щороку у Львівській області народжується 250-300 дітей з вродженими вадами серця, яким необхідно надати ургентну кардіохірургічну та інтенсивну терапію в перші дні життя. Нам вкрай необхідний ультразвуковий модерний ехокардіограф, з яким ми можемо виїжджати на консультації в пологові будинки райони області, привозити дітей з підозрою або з вродженими вадами серця, швидко діагностувати і швидко транспортувати їх в спеціалізовані кардіохірургічні відділення. Досвід співпраці з роторі-клубами в обласної дитячої лікарні є. Завдяки роторійській допомозі у 2003 році медичний заклад отримав портативну ультразвукову машину. На її базі було створено центр для інформаційної діагностики вроджених вад серця. Та на сьогодні обладнання вже потребує оновлення. Ми робимо це спільно з нашими турецькими партнерами. Цей проект зареєстрований вже в Rotary International, тобто можна зайти на сайт matchinggrant.org. І, власне, таким чином долучитися до цього проєкту. Крім того, ми плануємо низку заходів для залучення коштів, щоб це обладнання купити, тому що в загальній вартості цей проєкт становить біля 45 тисяч доларів. Першим кроком у реалізації проєкту став благодійний концерт із символічною назвою «Музика рятує життя». 16 червня у Львівській філармонії для шанувальників класичної музики співала оперна діва Оксана Кровицька. Ротарійський досвід молодому поколінню. Пастгубернатор дистрикту 2230 Павло Кашкадамов зустрівся із членами інтеракт-клубу «Харків Надія». Говорили про історію руху Ротарі та про можливості, які Ротарі Інтернешнл надає молоді для освіти та самореалізації.
Особенно было интересно послушать о международных программах, потому что на данный момент мы учимся, и интересно, как возможно поехать там на учебу, например, в Германию или в Польшу. Это очень интересно было. Дети всегда с удовольствием слушают взрослых, тем более таких статусных, таких общительных, приятных в разговоре. Для них это хороший урок. За 20 з лишнім років, які існує Rotary в Україні, діти, якщо їх так можна назвати, стають дорослішими набагато скорше. Їх не можна назвати дітьми, це молоді люди своїми думками, своїми поглядами, сформованою вже доволі позицією, з можливістю і бажанням робити добрі речі для інших. Спілкування із такою поважною та визначною людиною для історії Rotary в Україні можна назвати найкращим подарунком для молоді. Адже відбулася вона напередодні першого дня народження інтеракт-клубу «Харків Надія». Наші кореспонденти знають, як відчувають себе молоді хлопці та дівчата, які вже живуть за гаслом «Служіння понад власне я». Інтеракт-клуб «Харків Надія» відсвяткував свій перший день народження. Главным результатом, если одним, наверное, активность детей. Они расшевелились, они очень бодрые, они хотят делать что-то, они хотят менять этот мир, они уже поняли, что от них, даже несмотря на то, что они очень маленькие, уже многое в этой жизни зависит. Они это прочувствовали этот кайф, прочувствовали этот драйв, и они работают. Я думаю, что это самое главное. И, конечно, то, что у нас разросся наш интеракт, почти в два рази, даже більше на сьогоднішній день. Це теж здорово. Для святкування обрали Superior Golf Club. Усі бажаючі мали можливість взяти участь у благодійному ротарі-турнірі з гольфу. А початківців запросили до гольф-клініки. Ми сьогодні в гольф-клініку проводили кілька етапів. Спочатку ми познайомились з полем, що де стоїть, де знаходиться лунка, скільки їх взагалі, стартові позиції, складність кожної лунки. Далі, от, одна група займається тут міні-гольфом. Це ситуація тренувальна, коли ми на гріні, нам потрібно непосередньо закатити м'ячик в лунку, зараз хлопці цим займаються. Напроти нас драйвінг рейндж, там вже удари на длинну дистанцію. І, відповідно, там теж хлопці тренуються і містами будуть зараз как бы, мінятися. Вийшли у цей день на поле і діти з особливими потребами. Дар'я Бойцова та Юлія Матюшенко не тільки проявили себе у грі в гольф. Вони стали головними героями документального фільму «Ми різні, ми рівні», прем'єра якого відбулася в день народження інтеракту. Фільм «Ми різні, ми рівні» було знято за підтримки ротарі-клубів Харкова. Він став частиною проєкту, який реалізує інтеракт-клуб «Харків Надія». В рамках цього проєкту ми от, буквально пару місяців назад проводили акцію
в день распространения информации об аутизме. Вот у нас в школе в том числе учатся аутисты, и мы распечатали листовки и по улицам ходили, их раздавали обычным прохожим. И вот, наверное, самый амбициозный проект, который мы готовим, мы начинаем на него собирать деньги с этого фильма. Мы хотим создать площадку для людей с особыми потребностями, игровую. Там, где, ну, у нас в Украине на данный момент таких нет, но за рубежом эта практика распространенная, и на этих площадках люди смогут, например, покататься на карусели, на тех же колясках, смогут покататься на качелях без проблем. Ми різні, ми рівні – не єдиний проєкт інтеракт-клубу «Харків Надія». Це було восени. Діти вигадали таку ідею, що в нас є така офіційна велодоріжка у парку Горько, але вони таких велосипедистів, які там спортсмени. А вони вирішили окультуріть доріжку, яка знаходиться поруч. І там, що можна було там гуляти, їздити на яких велосипедах дамських таких, що можна було десь пробігтися. І ми з ними у жовтні місяці всі вийшли, Ротарі клуб наш, інтеракти, ще були наші друзі, ми з такими пакетами там збирали сміття, назбирали там декілька десятків кілограмів того сміття. Тобто діти там вбили такі стовпчики, на яких написали, що це велодоріжка для прогулянок, для їзди велосипедом. І тепер у нас вже є в парку Горького, є офіційно. Є велодоріжка, є така невеличка, маленька, але така ще одна є окультурена велодоріжка. Мої плани продовжувати те, що ми почали, це працювати з людьми з обмеженими можливостями, так як вони такі ж люди, як і ми, але наш світ дуже сильно їх стесняє і обмежує. І вони можуть так же, як ми, кататися на горках, прогулюватися в парку, але у нас немає умов правильних. Ми будемо дуже намагатися підключати якихось людей, у яких є средства і можливості нам допомогти. Ну і дальніше якісь ще будемо придумувати плани. За допомогою благодійного ярмарку, аукціону та інших благодійних заходів під час святкового вечора вдалося зібрати понад 6,5 тисяч гривень. Гроші будуть скеровані на будівництво ігрового майданчику для особливих дітей. Це всі новини цього випуску. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі в соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших Ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Добрі справи примножуються. Долучаємося. До зустрічі!